Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, початок тижня, грубо кажучи, початок першого місяця квітня. І ми збрали Tesla Model S 2015 року. І не просто Tesla Model S, а Performance із 85 батарейкою. Ось такий у нас чудовий варіант. Пошкодження у нас навісні деталі, передній бампер, фара, ліве крило. Ось такий дуже класний. Це у нас плівка. Якщо клієнт забажає її зняти, у нього буде дуже класний насичений білий колір. Якщо хоче так, буде так. Тобто у нашого клієнта є можливість самому вибрати колір, в якому він хоче їздити. Забрали ми її за 3800. Вона приїжджає сюди в Україну без ремонту 11 тисяч. І так як зараз найактуальніше питання електроавтомобіля і гібрида, звертайтесь до нас в компанію BNC Auto Logistics і приганяйте собі дійсно варті автомобілі і вигідні по відношенню до ринку України. BNC Auto Logistics нам довіряють.